Всім бажаю здоров'я. Станом на 2 лютого в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. За січень місяць вироблено більше 103% від запланованого плану. Працівники знаходяться на робочих місцях, забезпечують ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На тижні, що минає, була проведена чергова ротація експертів МАГАТЕ. Експертами МАГАТЕ засвідчується, що всі принципи безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. Працівники Хмельницької АЕС забезпечують комунальними послугами жителів міста Нетішин якісно, своєчасно. Тому звертаюсь до всіх з проханням вчасно сплачувати за вжиті комунальні послуги, адже Хмельницькій АЕС необхідно також вчасно розраховуватись з постачальниками товарів, продуктів, а також інших потреб з нашими контрагентами. Колектив Хмельницької АЕС продовжує свою підтримку наших захисників. Відповідно, за місяць, що минув, за січень місяць, були закуплені необхідні речі, за якими до нас звертаються наші захисники, на суму більше 7 мільйонів гривень. Це квадрокоптери різних типів, в тому числі FPV-дрони з тепловізійними камерами, більше 90 штук. Спеціальні прилади для пошуку повітряних цілей, радіостанції, запчастини, захисні засоби і все інше, все те, що необхідно нашим захисникам. Я щиро дякую кожному з колег, кожному з працівників ХС за те, що наближаєте перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!